Більше життя, не наче кадри з фільму. З 9 класом прощаємося ми, дитинство, юність, наша пам'ять завжди буде берегти. Ми не прощаємося, а кажемо до побачення. Всім вам нашої любові віддячимо. Всім вам здоров'я і наснаги побажаємо. Зірки не згаснуть, ми вам обіцяємо. Писали до мене, які збуваються. Нехай щастя вас ніколи не обминає, а мир і любов повсюди рідність вітаємо.